В адміністрації президента США підтвердили, що готові надати згоду європейським країнам на навчання українських льотчиків на F-16. Річ уже о прямому столкновенні з Западом. Президент дав зелене світло, і ми дозволимо, підтримаємо, полегшимо та надамо всі необхідні інструменти для того, щоб українські пілоти розпочали навчання пілотування F-16 найближчим часом, як тільки європейці будуть готові. Про це заявив радник Білого Дому Джек Саліван. Він також додав, що європейським країнам знадобиться кілька тижнів, щоб розпочати це навчання. Як ми раніше повідомляли, перша група українських пілотів, у яку входять десятки військових льотчиків, уже готова вирушити на навчання до інших країн. Сполучені Штати дозволили іншим країнам розпочати навчання українських пілотів на літаках F-16. Про це в етері CNN заявив радник американського президента Джейк Саліван. Він запевнив, що Вашингтон також надасть союзникам необхідну підтримку, інструменти для тренувань. За словами Салівана, європейським партнерам потрібно ще кілька тижнів для організації вишколу. Минулого тижня на саміті НАТО Україна підписала меморандум про створення авіаційної коаліції. До неї увійшли 11 країн. Вже у серпні мають розпочатися навчання українських пілотів у Данії та Великій Британії. Тренувальний центр також створять у Румунії, а перші винищувачі F-16 в Україні очікують до кінця наступного березня, повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Українських пілотів відправлятимуть на навчання хвилями. Про це в етері єдиного марафону розповів речник повітряних сил Юрій Гнат. Скільки саме поїдуть тренуватися зараз, а скільки потім вирішуватимуть на засіданні авіаційної коаліції? Перша група пілотів буде перша хвиля, яка піде перенавчання, потім буде друга хвиля і так далі, і так далі. Це ті пілоти, які вже проходитимуть безпосередню підготовку з інструкторами у різних країнах, які нам надали майданчики. Мова йде про десятки, тому чекаємо, щоб перша група виїхала, слідом буде друга. Питання в тому, на яких майданчиках вони будуть навчатися, яка пропускна можливість цих майданчиків для підготовки, і інструктори західні, які готові перенавчати українських пілотів. Дев'ята річниця катастрофи літака рейсу MH17. 17 липня 2014 року пасажирський Боїнг збили у небі над Донеччиною російські терористи. Літак малазійських авіаліній прямував із Амстердама до Куала-Лумпур. На облавку перебували тоді 298 людей, вони всі загинули. Спільна слідча група встановила, у лайнер поцілили із зенітно-ракетної установки «Бук», яка належала 53-й бригаді в Курську. Її перевезли на окуповану частину України з дозволу Путіна. Минулого року суд Гааги виніс перші вироки у справі. До довічного ув'язнення заочно засудили колишнього лідера терористів Ігоря Гіркіна, його підлеглого Сергія Дубінського та українця-сепаратиста Леоніда Харченка. Їх визнали винними у вбивстві майже 300 людей. Слідчі також з'ясували деталі про членів екіпажу «Бука» та їх командування. Втім, на тепер недостатньо доказів, аби передати їх до суду і почати переслідування нових підозрюваних. І повертаємося до бавовни на Кримському мосту. Вибуховий курортний сезон на окупованому півострові триває. Ніч там видалася гучною, у Керчі оголошували повітряну тривогу, а в мережі вже чимало відео та фото із руйнуваннями мосту, який став символом путінського режиму. Якими були вибухи на окупованому Кримському півострові, хто може за ними стояти, та про панічні настрої росіян розкаже Лідія Середюк. Кримський міст втомився. Вдруге. На світанку біля Керчі спочатку стрілецька канонада, потім сильний вибух. На частині мосту, де бахнуло, відразу ж зникло освітлення. Так звані російські ЗМІ почали розганяти версію, що міст нібито атакували надводні дрони, що були начинені вибухівкою. Опублікували кадри з нібито уламком одного з безпілотників, який знайшли біля 145-ї опори. Краєвид на море біля окупованого півострова доповнив стовп рясного диму після бавовни. А по обидва боки мосту утворилися величезні черги. Авто розвертали у зворотньому напрямку. Ліба паром, ліба там. Здравствуйте. Здравствуйте. Керч. На мост или? Нет. Нет? А что, если на мост?
закрыт. Водители, паромная переправа не работает. Вибух на Кримському мосту окупаційна адміністрація назвала ЧП. Себто трапилася надзвичайна ситуація. А в Міністерстві транспорту РФ додали, що нібито пошкоджене лише дорожнє полотно, а конструкції прольотів на своїх опорах. Вочевидь, такий вигляд має нічого серйозного не трапилося за російською версією. Однак тривожно на Росії збирали антитерористичний комітет і там кваліфікували подію як теракт. Сталося там те, що й мало статися, чергова бавовна. Рух залізничним транспортом через місто обмежували та згодом відновили. Рух паромів нині не працює. А от автомобільним хто зна, коли вдасться попрямувати. Адже один проліт знищений, він упав. Ще один пошкоджений, підтвердження істотних руйнувань, відео, що публікують самі ж рашисти. Що там? Нічна атака на Кримський міст була спецоперацією СБУ та військово-морських сил, повідомили джерела одразу кількох авторитетних українських ЗМІ. Представник головного управління української військової розвідки Андрій Юсов повідомив, що ГУР не коментуватимуть події у Криму. Але процитував фразу керівника Кирила Буданова, що Кримський міст – конструкція там зайва. А в телеграм-каналі Служби безпеки України заговорили словами Шевченка, щоправда, дещо перефразовано. Соловейко, рідний брате, знову міст пішов поспати. Та раз, два. Змінені слова українського кобзаря з'являлися у соцмережах СБУ і коли Кримський міст вибухнув першого разу. Це було у жовтні торік. На 500-й день повномасштабної війни у Міноборони вперше прокоментували, що тодішній удар – справа рук України. Після перших руйнувань торік міст повністю відновили лише нещодавно, а треба ремонтувати знову. Саме Керченський міст, він так само в цьому випадку важливий логістично. Подивимося, як швидко вони зможуть відновити. Новити прохід цією частиною, він і так до того був перевантажений. Тепер ще складніше буде. Проблеми з логістикою, які на руку Збройним силам України, і нагадування, що незаконно споруджені конструкції московицьких загарбників – тимчасові. Це і є заслужений для окупантів курортний сезон у Криму, наповнений квітучою бавовною. Пані всі, друженька, покурили там, де не треба. Щоб всі їх ремонтні групи і бригади відмовились ремонтувати міст, і він так і залишився. Дуже, як на мене, вичерпні відповіді були у киян чи їхніх гостей. А і попри те, що поки що СБУ, ГУР та інші військові підрозділи так дуже обережно коментують цю ситуацію. Та все-таки, як бачимо, українцям це настрій підняло. І також ми всі сподіваємося, що кожна така новина про бавовну в тимчасово окупованих на тимчасово окупованих територіях України, вона наближає нашу перемогу. Тож будемо і далі продовжувати вірити в Збройні Сили, підтримувати їх.